у неділю. Це ситуація для нас, для прикордонників. От. Вона неординарна, я цього не скриваю, нестандартна ситуація. От. Чому? Тому що, як правило, прикордонники з місцевими жителями, вони дуже дружньо пов'язані от, і спільно виконують завдання. І ми розуміємо, що без місцевого населення наші можливості зменшуються. Пройшов конфлікт, скоріш за все, на битовій почві. От. І як ми потім розібралися, було декілька організаторів, які підбурили населення. От. А підбурили тому, що наш прикордонний наряд певною мірою заважав їм здійснювати протиправну діяльність на державному кордоні. Коли це було вияснено, доведено до громади, то питання само по собі відпало. Люди це зрозуміли, ми зрозуміли громаду. І відносно організаторів цього ми проводимо роботу. В основному це місцеві. І місцеві що ми підразумуємо? Я навіть скажу більше, то що деякі з них це колишні прикордонники, використовуючи свої певні знання, уміння. Вони намагалися і кордон використати для особистої наживи.